Триває 870-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1030 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 липня окупаційні війська Росії втратили 556650 військових, 8191 танк, 15755 бойових броньованих машин, 15158 артилерійських систем, 1119 реактивних систем вогню, 888 засобів ППО, 361 літак, 326 гелікоптерів, 12035 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2397 крилатих ракет, 28 кораблів, 20409 одиниць автомобільної техніки та 2543 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.